Сьогодні перед Днем тиші для багатьох, в тому числі і для самих членів міської ТВК, стало новиною те, що голову комісії Ларису Ткачук, яка увійшла до складу виборчої комісії за квотою партії «Слуга народу», було замінено на іншу людину. Це рішення стало несподіваним і для самої, вже колишньої голови комісії. Чому місцевий осередок «Слуг народу» безпосередньо за два дні до виборів вирішив змінити свого представника, нам невідомо. Однак Лариса Ткачук під час свого виступу висловила припущення, що це було зроблено з метою майбутніх фальсифікацій результатів виборів. Також, за її словами, безпосередню участь в процесі відкликання взяла член комісії від політичної сили ВО «Свобода» Юлія Дрозд. Я не хочу тут бути. Шановні члени комісії, я вам дякую за вашу підтримку. Я вам не заважаю, Юлія Вікторівна, що ви так хвилюєтеся. Я піду. І я сьогодні, відповідно постанови 411-ї, по Центральній виборчій комісії мене відкликано, і я на сьогоднішній день не голова. Я бажаю вам всім здоров'я, я бажаю вам всім терпіння. Нехай збудуться всі ваші мрії, які ви задумали. Проведіть чесні і порядні вибори. Ну, вони готуються з цієї сторони нечесні і непорядні. Життя покаже. Ви, Юлія Вікторівна, багато приклали рук, справ, ненависті, такого приниження до цієї справи. Я вам просто дякую. Ви ще зовсім молода. У нас вік порівно поділений. Мабуть, треба було виводити по тих інших виборах, по тому всьому іншому. До цього не сталося. Я хочу підписати акт і передати заступнику Наталії Васильівні печатку, тому що ви без цього документу сьогодні не видасте бюлетені. Все інше я передам молодому цікавому голові комісії, який прибуде завтра. Ну, ми зустрінемося обов'язково. Не в першому турі, в другому, не в другому, то на третій виборах зустрінемося, Юлія Вікторівна. Ну, ви готуєте фальсифікацію. Я прийшла все. Чуєш? Я прийшла все. З вашої подачі. Це ви все зробите. Посміхаєтеся. Ви слухаєте. Якщо вона фахівець, то вона фахівець. Ви не перший рік на виборах, не перший раз. Оцінку вам дадуть люди, які вас знають. А одиниці, які собі зробили, це їхнє право, безумовно, вони є суб'єктом подання. Просто мене дивує інше. У такий складний час, коли вибори відбуваються в дуже непростих умовах, тому що пандемія, ковід раз, новий закон два. Люди не хочуть працювати, бояться три. Люди не знають, як працювати. Ми вчора з вами проводили навчання. Чотири. І я не знаю нового голову, але я не впевнений, ну, що він має такі навики і знання, як ви. Ну, це дійсно, це є право суб'єкта подання, їхній вибір. Я думаю, що ми проведемо вибори чесно, у спосіб, визначений законом, як би що не робилося, що би не хотілося б зробити, все буде чесно, прозоро і вибори відбудуться. У крайньому випадку, я можу сказати гарантію, що я цього буду вимагати. А хто що хоче, це вже інше питання. Просто хочу нагадати, я ще раз нагадаю, що є зміни до кримінального кодексу. Що за день поміняли голову до дня голосування, яка нічого не порушила, немає ні одного грубого порушення, як член комісії, як голова комісії, і за день замінити голову, причини невідомі і незрозумілі. Подумайте, чому. Всім членам комісії. Чого? Юля ж написала. Вона сьогодні зранку дзвонить і доповідає. Вона, це я, вона перешкоджає роботі комісії. Вона ходить молотком. Кого доповідає? Ну куди? Вона доповідає тим людям, кому вона, від кого вона має завдання. Ті, вам не смішно? Ну що, так як і поміняли вас? Лариса, ми зараз... Всього доброго, вам щасливо, а я йду в СБУ, я йду в поліцію, я йду далі. Бога, Лариса Михайловна. Зустрінемося. Так, порядок далі. Вже не вперше з'являється інформація про співпрацю «Слуг народу» з місцевим осередком ВО «Свобода». Як бачимо, і у випадку заміни голови ТВК фігурують назви цих двох політичних сил. Залишається лише сподіватися, що інші члени комісії, навіть незважаючи на всі труднощі, які виникають в роботі ТВК, зможуть не допустити порушень та можливої фальсифікації волевиявлення нашої громади.